Знімаємо, Андрій, ставимо собі під ці ключі. Ну, не так буде відрізати. Може, ключ вийде, як відрізати. Піднімай. Андрій, блядь, ставив. О. Трошки виліз. О, блядь, пішов. Блядь, Десь сантиметр півтора, блядь. Прогрес, пиздец. Блядь, руки, блядь, не тримають цієї вібрації. Ручки, блядь. Так ще хуже, блядь, без тряпки. Пішов, блядь. А? Поїхав. То він поїхав ще й зразу, ну це виїхав. Хай йде